ефірі політичне ток-шоу «Мир чи війна», і ми продовжуємо говорити про коронавірус, локдаун, і поговоримо ще у другій частині, власне, про вакцинацію. І до нас долучилися голова правління платформи здоров'я Тимофій Бадюков та директор Amnesty International Оксана Покальчук. На прямому зв'язку з нами буде заступник головного лікаря Черкаської лікарні швидкої допомоги Віталій Григорів. Але оскільки ми закінчили наш перший блок на підприємцях, то зараз на початку я хочу надати слово саме підприємцю. Це Ігор Метлюх, це підприємець з Івано-Франківська, це представник малого середнього бізнесу. Він володіє невеликими ядками в ТРЦ, так і представляє невеликий бізнес. Власне, питання до вас. Скажіть, будь ласка, ви заявили, що з введенням локдауну будете перекривати дороги в гори, тому що великому бізнесу дозволили працювати, а малий і середній закривають, малим підприємцям забирають можливість працювати. Чи дійсно це так? Як ви оцінюєте локдаун? Ну, дивіться, це питання, трохи я скажу інакше, я це сам представлю. Я голова громадської організації Комітет підприємців міста Івано-Франківська. Тобто це підприємницька організація, я її голова. Заява, що стосується цієї заяви, значить, у нас вже влада як робить? Закидує пробні шари. Заявляєте спочатку, що ми, може, там, невідомо, коли в 20-х числах веден карантин для всіх, вибірковий, але при цьому малий бізнес і мікробізнес працювати не будуть, а гірськолижні курорти працювати будуть. Ну, і могли нарватися на таку реакцію, скажімо так, з великої кількості підприємців, ви нам вибірковий карантин, а ми вам вибіркову блокаду. Оскільки на даний момент питання знято, ну, то і нашого боку теж питання знято. Як, на вашу думку, треба було вводити карантин, щоб він, ну, чи спрацював з точки зору бізнесу, щоб він не вмер після цього? Ну, дивіться, мене дуже жалко, що у вас, вважаю, що у вас немає представників уряду, тому що всі такі речі... Але в нас є Віктор Ляшко, який фактично представляє уряд в даному випадку. Фактично. Добре, тоді просте запитання от у мене. Пан Віктор Ляшко, він знає, що таке SWOT-аналіз? Так, звичайно. Англійська абревіатура. SW. Була відповідь так. Скажіть, будь ласка. Так, скажіть, будь ласка, де можна подивитися цей SWOT-аналіз і SWOT-матрицю при прийнятті рішення проведення карантину? Поясніть, будь ласка, для глядачів, що це за аналіз? І що ви мали на увазі, в контексті чого ви питаєте про SWOT-аналіз? Значить, дивіться, про що я говорю? Значить, в цілому світі великі корпорації, серйозний бізнес певними інструментами оперує при прийнятті рішень. Значить, ці самі інструменти застосовуються, повинні застосовуватися при прийнятті рішень державного управління. Там, якщо коротко пояснити, що це таке, то це моделювання та прогнозування економічного впливу прийняття рішень на розвиток даного випадку суспільства, його соціально-економічні наслідки. Пане Ігорю, я вимушений вас перервати, це, вибачте, але досить складні такі сентенції. От, давайте, от зараз є питання до вас, у Олени Шуляк, це якраз представник влади, монобільшості. Можна я скажу дуже простими словами, коли уряд приймає рішення про введення жорсткого карантину чи певних карантинних обмежень, уряд, правда, не спирається на SWOT-аналіз. Уряд спирається трошки на інші цифри. Ці цифри наступні. Скільки смертей було за останні 14 днів? Скільки важкохворих було за останній період? І яка швидкість розповсюдження вірусу по країні? Тому що коли наприкінці жовтня Україна входила і стояла на 11-му місці по цим показникам, то вже буквально через 3 тижні в листопаді ми були п'яті серед усіх європейських країн, які мають населення вище 10 мільйонів людей. Пані Олена, ну це, мабуть, людей. Навіть не тому, питання, знаєте, а коментар більше знаєте, до цієї інформації. Не можна зрівнювати, коли ми говоримо про людське життя, людське здоров'я і смерті, да, і ми говоримо про SWOT-аналіз. Ну, це, звісно, ну, дуже важливі це речі. Метод, це метод, але... який використовується в різних галузях. Звичайно, давайте краще економіст. Давайте, якраз, давайте без маніпуляцій, тому що це важливі речі з економічної площини. Коротко, і потім...
Слово економісту. І прем'єр-міністр сказав, що ми будемо вводити жорсткіші карантинні обмеження після консультацій з бізнесом. І вони дійсно відбувались. І саме бізнес навіть також говорив, не закривайте нас там десь хоча б до 2-3 дні до Нового року, ну, максимум, тобто 28 число. Бо це той місяць, коли є найбільші заробітки для рітейлу, для магазинів, для торгово-розважальних центрів. Ми от на це прохання моделювали епідемічну криву і дивились, що ми можемо. Чи впорається система охорони здоров'я в цей період часу? Чи витримає наша екстрена медична допомога з виїздами, не виїздами? Накладали ці дві криві і дивились. І досить добре, що в нас був карантин вихідного дня. Він дав результат. Незважаючи на всю... Так же всі визнали, що він не спрацював. Ну, хто визнав? Покажіть мені, будь ласка, називайте цифри і дивіться картину. Я можу також сміятись набагато зараз, але є результат. І ви зараз бачите той результат. Ми вже це показували. Прогноз, який ми очікували, і факт, який був, і вони майже співпали. І це при тому, що я не скажу, що карантин вихідного дня працював ідеально. А чому тоді його припинили, якщо він спрацював? Ну, дивіться, бо він був визначений з конкретними датами, до 30-го числа. Ну, так якщо спрацював, то окей, давайте тоді продовжимо. І далі ми говорили, що ми попереджуємо за 10 днів. Верховна Рада проголосувала зараз, не можна вводити карантинні обмеження далі. Далі ми можемо, да, дійсно, зараз впровадити були карантин вихідного дня. Сам же ж бізнес говорить, що перед Новим роком людям треба купити новорічні подарунки і тому подібне. Хоча я закликаю зараз купувати це все онлайн і зменшувати, якомога більше зменшувати соціальних контактів. Свідомо йдете на ризик з точки зору того, що так, пані Шуляк так, ви подивіться говорила, на європейські смертей, кількість захворілих. Юрій, так не можна. Ви подивіться на Німеччину, тобто подивіться на Великобританію. Ви дві різні даєте точки зору що з боку влади. Тому що це все, що ж для вас пріоритет? Це Юрій, все враховується. Давайте по черзі. Пані Катерина хотіла додати щось, бачили. Зараз. Давайте, або... Так, а вони можна я продовжую? Будь ласка, пане Ігоре, тільки коротко, і давайте без свот-аналізу, от, по суті. Добре, це коротко. Значить, уряд Шмигаля навесні мав ресурс у вигляді ковідного фонду. І мав час до самої зими. За цей час ми не розвернули мобільні госпіталі з додатковими ліжками, сіпапами для хворих. І вони, от до пана Ляшка безпосередньо запитання, це служба епідемічних розслідувань, та, яка існує в цілому світі, і де відслідковують цепочки хворих. От тоді це було б ефективно. Значить, на нашу думку, як підприємців, уряд, маючи можливості і фінансове забезпечення, нічого не зробив, думав зекономити гроші до кінця року, потім їх, напевно, роздерибанити, пропетляти якось, і так далі. І що вони зробили? Вони взяли, виділили ліжка у всіх, забрали ліжка у тих стаціонарах, де лікуються люди з іншими хворобами. І тепер люди не можуть... Пане Ігоре, почули ваше питання, до речі, дуже цікаво. Пане Ігоре, дякуємо вам. От з приводу служби епідеміологічних розслідувань. Ви задали питання, давайте дамо можливість на нього відповісти. Ми дякуємо вам за вашу думку, і потім вже, пан Олексій, ви наступний. Не появилось? Ну, на запитання, де служба епідеміологічних розслідувань, людей навчають 5-6 років, плюс далі займаються випусками. Як ви думаєте, що це можна відновити, службу епідеміологічних розслідувань, за 6-7 місяців в момент реагування на епідемію коронавірусної хвороби? Дивіться. Ми взагалі про я це не на думали. Все, це, так, я дивлюсь на про все, це думати, просто коли ми кажемо запитання, то давайте я запитаю, де сплачені служби? Податки, де неформальні платежі, а взагалі таке питання піднімається, просто цікаве питання пролунало. Так, тому це питання стратегічне. Добре, що ми зараз всі розуміємо, що нам потрібна така служба. І тому є закон, давайте за нього голосувати. Давайте не слухати антиваксів, зараз ми перейдемо до цього питання, які підбурюють народ, витягують з того закону, діючи сьогодні в законодавстві норми, і кажуть, не голосуйте, або придумують ще якісь ефемерні речі, яких там немає прописано. І це буде фундамент. Коли ми говоримо, де гроші на службу, так, в бюджеті передбачено, і ви, якщо подивитесь строку заходи громадського здоров'я і боротьби з епідемією, там майже на мільярд більше грошей. І далі ми прораховуємо, і вони будуть з'являтися.
Те, що бюджет сьогодні збалансований, так, він є збалансованим. Чи достатньо там коштів для системи охорони здоров'я? Напевно, я, як і будь-хто, хотів би їх набагато більше, щоб система відразу побудувала. Пане Вікторе, почули вашу думку. Давайте. Пан Бадіков, ви якраз тільки долучилися, тому надаємо вам пріоритет. Дуже вам раджу подивитися на роботу Центру економічного відновлення, яке презентував Денис Шмигаль, національну стратегію. Там є дуже великий документ, набагато більше, ніж свот-аналіз, тому що його робили дійсно великі фахівці з точки зору економісти, і там є політичні виклики сфери охорони здоров'я, там є бачення ризику сектору і так далі. Там є велика кількість по охороні здоров'я і пріоритетних заходів. І там перше стоїть, це громадське здоров'я. Це громадське здоров'я. Що це за документ? Пане Юрію, давайте це візійний документ, який всі уряди приймали спочатку, потім приймали концепції розвитку, стратегії розвитку, програму дій. Ви знаєте, про що йде мова. Я не знаю, про що. Ви знаєте, про що? Ви критикували одну цифру, тому що ви в політики побачили одну цифру. Слухайте, ми зараз вже в такі теорії з вами пішли. Люди зараз просто не зрозуміють, про що ми говоримо. Так, пане Олексію, давайте, ми вам обіцяли дати слово. І підводимо риску під економічним блоком. Так, ми просто говорили о том, які інструменти дійсно були б ефективні. Тому що та допомога, яка зараз виділяється, от ці 8 тисяч, ну, це кілька десятків тисяч підприємців, може бути, отримати, то сумарний ефект на економіку буде такий, що економіка навіть не почує. Вот как раз вот в Украине нужно применять те механизмы, которые у нас они бы работали, то есть направленные на широкие социальные свои. Вот, например, там в декабре можно было бы выплатить, условно говоря, 13-ю пенсию или 13-ю стипендию. То есть это деньги, которые сразу же пошли бы в экономику в виде повышения платежеспособного спроса. И на самом деле там не такие большие ресурсы. То есть а дополнительная пенсия это там 36-40 миллиардов гривен. То есть если сэкономить на большом строительстве, можно было найти эти деньги в конце года. И обычно у нас у правительства либо нет времени, либо нет денег. У этого правительства как раз было и время, и деньги, потому что время с весны до осени почти 6 месяцев, деньги летом было сконцентрировано порядка 250 миллиардов гривен из различных источников, в том числе и кредит МВФ, и прибыль Национального банка, и деньги государственных компаний, которые были забраны в бюджет. То есть это огромный ресурс, нужно было просто его аккумулировать и держать на случай, который произошел осенью в виде второй волны пандемии. То есть нужно было просто бережливо относиться к этому финансовому ресурсу, не тратить его впустую на так называемое дорожное строительство, большую стройку. Нужно было эти деньги сохранить для того, чтобы поддержать экономику и социальную систему в конце года. И вот как раз если бы дали бы эти социальные дополнительные вливания, они бы пошли бы в виде платежеспособного спроса, в том числе и на покупку товаров и услуг у тех же ФОПов. И те же ФОПы смогли бы намного больше заработать перед Новым годом, чем те 8 тысяч гривен, которые им нынешняя власть обещает выплатить в качестве помощи. Я хотела сказать, что локдаун – это все-таки крайняя мера, да? И если мы на нее идем, соответственно, наши стандартные меры профилактики, они не сработали. Мы это признаем, соответственно, ужесточаем мероприятия. И, в общем-то, это делается для системы здравоохранения, чтобы ее разгрузить и в каком-то степени подготовить. И, наверное, просто хотелось бы еще более структурированно понимать, что будет за этот период сделано, с какими итогами мы выйдем, и проводилась ли вот эта хотя бы банальная оценка рисков, что мы теряем, что мы приобретаем в период этого локдауна. Потому что работа с контактными, на самом деле, это основное в сдерживании пандемии. У нас она провалена. Может быть, по объективным причинам, может быть, нет. Но многие страны привлекают не только эпидемиологическую службу, да, ее действительно нету, но, возможно, это были бы какие-то другие профессии, студенты, психологи, я не знаю, но есть варианты, которые людей привлекают к расследованию, к работе с контактными. Возможно, такие варианты существуют. Но что-то нужно делать, чтобы мы, не выйдя с этого локдауна, снова не получили ту же картину. Так, і давайте вже перейдемо до теми вакцинації, яку анонсували. Пане Вікторе, до вас питання. От, власне кажучи, скільки ще в нас буде локдаунів, як довго триватиме карантин, це багато в чому залежить від того, коли в нас вже з'являться колективний імунітет. Так, а він в нас залежить дуже від вакцинації, власне кажучи. От в Європі вже починають щеплення, вже укладають договори на сироватку. А що в Україні з цим? Чи є вже розуміння по якихось датах, термінах? Коли в нас вже почнеться цей процес? Я думаю, як тільки в нас буде розпочинатись вакцинація, то ми про це чітко вам озвучимо. Якщо ми говоримо про масову імунопрофілактику, то ми повинні очікувати це не раніше, ніж 1 березня. Бо це підходить, як воно скрізь робиться. Навіть якщо ми говоримо про європейські країни, які одні з самих перших розпочали, зокрема Велика Британія, вона розпочала все рівно, це поступове тільки
компанія імунопрофілактики. А звідки у вас такі дані? Бо ви ж зараз тільки вкладаєте контракти і ще ж немає якоїсь конкретики. Ще раз? Я кажу, звідки дата 1 березня? Ну, питання в тому, що є підписання контрактів, це займається безпосередньо міністр охорони здоров'я, а є питання механізму COVAX, в який об'єднав більше 180 країн, і говорить про те, що забезпечить рівний доступ до імунобіологічних препаратів для вакцинації проти коронавірусної хвороби. Україна подала вже заявку, була перша частина 7 грудня, і та, що до 14 грудня, вже також підписана і міністром фінансів, і міністром охорони здоров'я, і подана до Глобального альянсу з вакцинації. Тому ми маємо за собою гарантовано 8 300 000 доз, яка дозволить нам покрити 4 мільйони населення. Плюс ми маємо в бюджеті, в проєкті бюджету на 2021 рік 2,6 мільярда гривень. Це дуже мало. Ну, об'єктивно. Плюс ми маємо гарантію 50 мільйонів доларів від Європейського інвестиційного банку. І плюс ми маємо 50-75 мільйонів доларів від Світового банку саме для імунобіологічних препаратів. Для того, щоб покрити всіх інших 16 мільйонів населення, бо ми розрахували цільову групу 20 мільйонів населення, то в нас середня вартість вакцини для цього повинна коштувати десь 7 доларів. Розуміємо, що це буде діапазон від 30 доларів за дозу вакцини до 3 доларів за дозу вакцини, оскільки різні виробники, різні підходи, є матрична, є векторна, є інактивована, є рекомбінатна вакцина, вони будуть поступово виходити на ринок. Тому так, перші дози будуть дорогі, потім доза Пане вакцини Вікторе, буде зменшувати. Перші дози, якщо ми Але перед тим, як говорити про вакцинацію, я хотів би почекати. Можна я докажу? Перед тим, як говорити про імунопрофілактику проти коронавірусної хвороби, я хотів би, щоб присутні в залі підняли руку і сказали, хто за останні 10 років зробив вакцинацію проти дифтерії і правцю. 2016 року. Ну, не всі підіймуть. І тут питання в тому, що зараз ми повинні розмовляти. Про це, до речі, поговоримо. Коротенький анонс. Ми запитаємо наших глядачів якраз Але хочу привід. Уточнити, так, про перше, прошу не перебувати мене, про 1 березня ви кажете, що буде вже вакцина. Тобто, не раніше, ніж 1 березня. Тобто вона може це бути те, що і в квітні, і в червні, і в липні вона може бути. Чи вже українці можуть розраховувати, що в березні вони чи там за гроші, чи безкоштовно зможуть зробити? Дивіться, сьогодні зареєстрованих імунобіологічних препаратів ми маємо тільки один. Це Pfizer і це у Великій Британії. Всі інші регулятори розглядають іще і немає незареєстрованих ні в Сполучених Штатах Америки. Пане Вікторе, чому ми уточнюємо? Бо ваш колега пан Радуцький сказав, що не раніше 1 квітня. Ви зараз кажете, 1 березня. Це супер, дата в заявці клас. На COVAX. COVAX. Чим це підтверджується? Заявкою на COVAX, яку подана країною до глобального механізму. Але питання в тому, що тут багато Але ж гарантії, що це буде в березні, перемінних немає. І невідомих, яких ми повинні говорити, що буде в портфелі, будуть зареєстровані вакцини. Верховна Рада, дякує їм, проголосувала за спрощену процедуру заходження вакцини, зареєстрованих в країнах з жорсткою регуляторною політикою саме щодо безпечності імунобіологічних препаратів. Це дозволить нам досить швидко при реєстрації завозити вакцину, як в рамках механізму COVAX, яка буде безоплатна, так і в рамках закупленої вакцини. І плюс, я говорив би, знову роздувають зараз там маленький такий скандал, що шприців не буде. Хотів би сказати, ми також думаємо, те, що сьогодні, може, десь недокомуніковується ще, тому що найближчим часом буде ще представлений національний план проведення імунопрофілактики проти ковіду, де будуть чіткі механізми і чіткі процедури, які будуть відбуватися. Як це відбувається? Бо є три сценарії. На мінус 70 зберігання, на мінус 20 і на 2 плюс 8. Коли ми говоримо про мінус 70, знову ж таки, в Україні нема холодильників. Є холодильники на 20 тисяч літрів зберігання. Це дозволить це нам завести... Це лише в Києві, де це? Де логістика? Це логістична, фармацевтична база під містом Києвом. Є проведені тобто всі розрахунки. Тобто з регіонів треба буде їхати, якщо ми Не говоримо про цю вакцину? Не треба їхати, вакцину. Це велика логістична компанія. Далі вона зберігає. Після цього вона доставляє вакцину до вакцинного центру. Після доставки вакцина може зберігатись в холодильнику при температурі 2 плюс 8 впродовж 5 днів. Тому далі від
одна з завдань – правильно розрахувати, що коли вакцина приїжджає в цей холодильник, вона за 5 днів повинна бути використана групам населення. Паралельно Всесвітня організація охорони здоров'я, яка отримала мандат від вакцинного альянсу, і наші Мінцифри розробляє певні електронні інструменти, які дозволять нам відслідковувати кожного провакцинованого і через 3 тижні запросити його знов на вакцинацію. Розглядають знову, і не то, що розглядають, а є 2 механізми. Перший – це кабінети щеплення існуючих, їх понад 1100 там, з копійками, і є мобільні бригади, які говоримо про те, що ще будуть мобільні бригади для виїзду і вакцинації на місце. Виїзди вакцинації на місце – це будуть перше, а військовослужбовці, які ми, у нас записані одні з другим пріоритетом, це лікарі в закладах, які надають медичну допомогу хворим з коронавірусною хворобою, а також установи соціального профілю. Ми їх також, щоб не перевозити людей, як працівників і людей, які перебувають в цих установах, а до них приїздять. Їдуть і на місці провакцинують. Це все прописано, і це Міністерство охорони здоров'я бачить, як зробити. Ми розуміємо зараз питання поставки. Пане Вікторе, дякуємо. Дуже багато нової цікавої інформації. Якраз до вас, пані Оксана Покальчук, хочемо вже почути вашу думку. І до вас таке, знаєте, більш філософське, глобальне питання. От, знаєте, от Канада вже закупила достатньо доз, щоб вакцинувати своє населення 5 разів. Європа вже замовила 300. Давайте так. Законтрактували, я впевнений, профінансують вчасно і все буде добре. Європа 300 тисяч доз вже замовила. Україна, мільйонів, перепрошую. Україна поки ще не зрозуміла, скільки замовила і не зрозуміла, скільки отримає. Бо ми бідні. Ну, це факт, на жаль, ми не можемо тут, мабуть, рівнятися з ЄС та Канадою. Але разом з тим, що ми не можемо собі дозволити і все інше, от, до прикладу, брати участь в фінансуванні міжнародних розробок, дозволити собі сироватку за певною ціною. У нас ми щось почали якусь свою вакцину розробляти, але зараз мало про це чути, можливо, ви зможете, пане Вікторе, прояснити, яка її доля. І от, власне, чи не здається вам, що пандемія, вона взагалі оголила питання нерівності в світі, бо всі постали перед однією проблемою, але в різних умовах. І на що в цій ситуації очікувати Україні? Ну, насправді, справді оголила. Почнемо прямо дам відповідь на питання, тому що ми бачимо, що країни, багаті країни, будемо прямо говорити, які зараз вийшли на ринок, власне, контрактування вакцин, да, вони викупили, якщо не помиляюсь, близько 56% всіх вакцин, які мають розробитись наступного року. А інші і ці якби багаті країни – це лише 13% населення. А де інші 76%, ну, 76% населення відносяться до бідних країн. І бідні країни, відповідно, ну, хтось не може взагалі собі дозволити закупити. Для когось це, скажімо, трошки складна процедура по різним причинам. І в будь-якому разі цих вакцин не вистачить. Це те, про що пан Ляшко сьогодні говорив, до цього, що є система міжнародно розроблена Всесвітньою організацією охорони здоров'я COVAX, яка, власне, зроблена і сформована для того, щоб максимально надати рівні умови для всіх країн. Ну, як ми знаємо, на жаль, ми бачимо, що всі рівні, але хтось трішечки рівніший. І оцей приклад з Канадою, як на мене, дуже добре показує ситуацію. Шкода, що так відбувається. Чому? Тому що, звичайно, можуть зрозуміти громадян, які проживають в багатих країнах. Їм здається, що ось ми зробимо вам вакцинацію, у нас буде все нормально, ми багата країна, у нас є на це кошти, і ми себе захистимо. Але міжнародні експерти, якщо я не помиляюсь, я не є медиком сама по собі, але, у всякому разі, наші дослідження говорять, що оцей світовий імунітет зможе набутись тільки тоді, коли кількість вакцинованого населення в світі перевищить 70%. 70%. Тобто, якщо бідні країни не будуть вакциновані, вакцинація, яка пройде в багатих країнах, не буде мати того ефекту, який мав би. І дуже хочеться донести, власне, цю позицію. І наша організація займається цим на міжнародному рівні, спілкуючись на рівні ООН між країнами, лобіюючи такі рішення в багатих країнах, для того, щоб їх уряди все-таки не робили таких дій, як, власне, зробила Канада, коли законтрактувала в 5 разів більше вакцин. От давайте якраз зараз ми можемо звернутися до нашої онлайн-аудиторії. Ми вже під час програми теж запитали наших глядачів, от спочатку щодо підтримки локдауну, а тепер от щодо того, як, власне кажучи,
наші глядачі, а мабуть і переважна частина українців, ставиться до питання вакцинації. Хто готовий вакцинуватися? Це перше питання, американською чи європейською вакциною. І друге, хто готовий це зробити за гроші? Ну от ми таку собі поставили цифру 400 гривень. І ось результати. Безоплатно готові зробити щеплення лише 40% населення. Решта або не визначилися, або проти. За гроші картина ще гірша. Лише 28% громадян готові щепитися. І 2/3 не хочуть вакцинуватися, якщо це за це доведеться платити. Тобто люди не готові заплатити навіть гроші за цю вакцину. Люди не готові зробити її безкоштовно. І це є проблема. Те, про що зараз говорять багато експертів, коли ми знайдемо ліки, ми виявиться так, що люди не захочуть робити щеплення, і примусити їх неможливо буде. І перед тим, як перейти до обговорення, давайте, власне, послухаємо наших глядачів, які прокоментували свої рішення. Не думаю, що в этом есть нужда, потому что я уже переболел коронавирусом. Я прошел легче, чем обычная застуда. Если уже будут проведены тесты, если уже будем знать, какие будут реакции, побочные эффекты, все остальное, то как бы можно будет сделать выводы какие-то и сделать. Я думаю, вакцинация обязательна, поскольку вирус на данный момент охватывает такое количество людей, которое уже выходит из-под контроля. Нет, конечно. Ну, потому что я же не болею, правда, и мои родные и близкие тоже не болеют. Я пока не знаю, как бы, сколько она будет стоить, во-первых, во-вторых, какие там, если есть побочные эффекты или нет, какую нам вакцину завезут, поэтому я пока не знаю. Нет, потому что я не доверяю вакцинам, они никаким образом не проверены. Вообще всем сейчас этим вакцинам, абсолютно. Ну, во-первых, он не опробован, это как-то напрягает. Но я не хочу быть подопытной мышью, тем более первой. Різні думки. Я думаю, саме час запитати лікаря. Підключимо до нашої дискусії Віктора Віталія Григорєва. Це заступник головного лікаря Черкаської лікарні швидкої допомоги. Пане Віталію, як ви нас чуєте? Ми вас чуємо трохи погано. Прошу режисерів. Так, зараз чуємо добре. Знаю, що у вас є теж питання до головного санітарного лікаря, але передусім прокоментуйте, будь ласка, от ці результати. Я наголошую, це не загальна соціологія по країні, це думки наших глядачів. От лише 40% опитаних готові вакцинуватися серед наших глядачів. І лише 28 з них готові за це заплатити гроші. От як ви вважаєте, про що говорять ці дані? Говорять про недовіру суспільства до системи охорони здоров'я. А от чим це викликано, власне, дійсно, таке питання напрошується? Тому що дуже багато, в останні роки, дуже багато розмов про вакцинацію і тих, які не підтримують. Підлягають дійсності. Тобто дискримінують сам метод вакцинації. Багато. Віталію, припустимо, що от вже з'явиться вакцина і буде у вашій лікарні. От як ви очікуєте, як будете пояснювати населенню, якщо ви, звичайно, підтримуєте вакцинацію, але я думаю, підтримуєте. Які будете шукати аргументи? Підтримуємо. Які на вашу думку? Аргументи — це просто надавати правдиву інформацію щодо небезпечності цієї хвороби. Ну, ще досі багато людей думають, що це не існуюча пандемія. Але люди помирають, люди хворіють, ще невідомо, які наслідки після перенесеного ковіда будуть через рік 5-10. Тому небезпека є. Тому надавати реальні факти людям, практичні факти в цифрах, в фактах, це заставить людей думати більш глобально про цю проблему, і я думаю, що спонукатиме до вакцинації як єдиного захисту, тому що всі відомо, що єдиний захист проти інфекційної хвороби — це імунітет, вакцинація.
Скажіть, будь ласка, вакцинація в першу чергу відобразиться на вашій роботі, тому що це і на медичній системі, на завантаженості лікарні. Ви казали, що у вас на 50 ковідних ліжок 51 пацієнт, а в реанімації на 9 ліжок 12 хворих. Чи правда це? Чи можете підтвердити ці цифри? Яка у вас зараз ситуація в лікарні? Я вам нагадаю, що у нас Віктор Ляшко сьогодні з нами. Ви можете поставити питання йому напряму. Віктору Ляшку хочемо подякувати за той візит, який він зробив у нас в лікарню. Перший візит санітарного лікаря без чиновників місцевого рівня. І дуже конструктивна була критика з його боку і допомога. Ситуація по нашій лікарні. В нас на 50 ліжках зараз знаходиться 57 ковідних хворих. І дійсно в реанімації знаходиться 12 хворих з пневмоніями. Основне наше питання, яке би ми хотіли донести, те, що не тільки хворі з підтвердженим ковідом являються проблемою, скажімо так, для лікарні, а є ще великий пул хворих діагностичного відділення, які мають пневмонії, мають клініку ковіда, але мають ще не встановлений діагноз або отримали результати ВЛР мінус. Але вони це важкі пацієнти, які також помирають. Але це не ковідні пацієнти, згідно результату ПЛР. Але цих пацієнтів набагато більше. От на даний момент у нас 87 цих пацієнтів в лікарні. Пане Віталію, ми вам дякуємо, що ви знайшли час, бо, нагадаю, це включення прямо з лікарні швидкої допомоги, де будь-якої миті можуть привезти хворих на коронавірус. Бережіть себе і дякуємо, що рятуєте життя. Власне, почули, да, ситуацію, яка зараз у лікарнях. Напевно, відповідь так. Коротка Віктора Ляшка. Я підемо користаюсь на нагодою, зараз передаю привіт керівництву обласної державної адміністрації. І питання те, що нас чекає серйозна розмова саме з керівництвом обласної державної адміністрації. Тобто таке немає виникати? Я почув те, що не повинен був почути. Я 2 тижні тому інкогніто в неділю приїжджав і був в цій лікарні. І бачив проблеми, і знали, і давали рекомендації, як ці проблеми вирішити. Оскільки в місті є вільні ліжка з киснем. Чому там сьогодні на 50 ліжках 57 хворих, це питання буде розглянуто і будуть серйозні управлінські рішення. Зараз мусимо йти на рекламу, пане Юрію. Після реклами договоримо про вакцинацію. Першим надамо слово вам. За 10 хвилин почуємося.